Під час збору врожаю агрофірми часто залучають найманих працівників, яких у цілях економії не реєструють офіційно. В результаті цього держава недоотримує податків. З підприємцями, щодо яких виникла підозра у порушеннях, проводиться роз'яснювальна робота. І це у багатьох випадках допомагає. На сьогоднішній день у нас вже підвищено розмір заробітної плати 1621 найманому працівнику. Хочу наголосити, що завдяки цьому збільшено дохід від заробітної плати на 3 мільйони 820 тисяч гривень і відповідне надходження податку на доходи фізичних осіб склали 717 тисяч. Єдиного соціального внеску – 1 700 000. Тобто це що? Це надходження до місцевих бюджетів, з яких фінансуються лікарні, освіта та інші організації, які фінансуються з місцевих бюджетів, а також виплата пенсій. Окрім цього, бесіди із агровиробниками допомогли офіційно оформити майже 1300 найманих працівників. Втім, є і такі підприємці, що не дослухаються порад Міндоходів. Перш за все, це застосовується до несумлінних платників податків, які ухиляються від сплати податків, або ж які ми бачимо, що взагалі намагаються приховати свій дохід. За підсумками контрольно-перевірочних заходів 8 місяців, тобто станом на 1 вересня, у нас вже проведено 80 перевірок суб'єктів господарювання і загальна сума до нарахувань складає 14,1 мільйонів гривень. Операція Міністерства доходів та зборів буде тривати до повного завершення збору врожаю. Тому Наталія Мірошнікова просить усіх аграріїв добровільно усунути порушення. Звертаюся до всіх сільхозтоваровиробників та фермерів Сумської області, що прошу не нехтувати нормами трудового та податкового законодавства і у випадку залучення до збору врожаїв найманих працівників реєструвати відповідні договори, а також хочу наголосити, що робота по операції «Урожай» буде тривати до повного завершення збору врожаю та повного залучення всіх найманих працівників, які, як то мовно, працюють в тіні. Цього року, запевняють податківці, заходи щодо протидії порушенням ВПК здійснюються більш ефективно. Це пов'язано з тим, що з обласним управлінням Міндоходів тісно співпрацює обласна влада. Дмитро Сімоненко, Володимир Спасьонов, АТВ.